Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка в журналісті телеканалу «Відкритий» найближчі 20 хвилин. В Україні можна онлайн стежити за ситуацією з коронавірусом. На сайті актуальна інформація про новий вірус. В аеропорту пильнують, громадський транспорт дезінфікують, госпітальна база для допомоги хворим на коронавірус створена. Дніпро готовий протистояти коронавірусу. Перебіг дорогу в неустановленому місці – плати штраф. Грошове покарання для несумлінних пішоходів має зрости. Літературний вечір Сергія Жадана. Понад 300 дніпрян зустріли весну у компанії одного з найвидатніших українських письменників сучасності. Про це та інше більш детально. В Україні можна онлайн стежити за ситуацією з коронавірусом. Сайт запустив Кабмін. На ньому актуальна інформація про новий вірус. Як не заразитися, як він передається, хто в зоні ризику і що робити, якщо в лікарні не можуть визначитися з аналізами. В Україні зафіксований перший випадок коронавірусу. Його виявили у чоловіка, який нещодавно повернувся до Чернівців з Румунії після подорожі Італією. Захворілого госпіталізували. Усі контактні особи, а це понад 30 людей, під наглядом лікарів-епідеміологів. В аеропорту пильнують, громадський транспорт дезінфікують, госпітальна база для допомоги хворим на коронавірус створена. Дніпро готовий протистояти коронавірусу, переконують медики та влада. У резервному фонді мерії є 98 мільйонів гривень. Їх готові витрачати тільки на буде потреба. Про те, як місто готується попередити поширення інфекції, далі в сюжеті. 21-ша міська лікарня Дніпра – одна з госпітальних баз Дніпропетровщини, яка прийматиме пацієнтів з коронавірусом. У медзакладі, кажуть, обладнали відділення з ізольованими боксами, мають потрібні ліки та устаткування. У нас є в настоящее время все необходимо для оказания медицинской помощи. Это начиная от масок для больных, заканчивая респираторами, заканчивая спецкостюмами для работы с больными. Работает 6 апаратов искусственной вентиляции легких. В міськраді розповідають, уже виділили додатково 300 тисяч гривень і закупили для 21-ї лікарні обладнання та ліки. Це для 30 ймовірних пацієнтів з коронавірусом. Загалом у резервному фонді міста є 98 мільйонів. Їх за першої необхідності готові витрачати на безпеку медиків, лікування пацієнтів, придбання розхідних матеріалів, засобів індивідуального захисту та засобів для дезінфекції. Нам надано дозвіл витрачати ці кошти в прискореному режимі. Тобто ми при закупівлях необхідних медикаментів, обладнання і тому подібне не будемо заходити в тендерні процедури, які можуть затягнутися до 2 місяців, а в принципі ми можемо там на протязі тижня, 10 днів оперативно закупити все, що необхідно. Щоб попередити розповсюдження інфекції, в закладах освіти, культури та спорту запровадили суворе дотримання санітарних норм, дезінфекція, додаткове вологе прибирання та постійне провітрювання приміщень. Протистояти коронавірусу та іншим інфекціям готові і в громадському транспорті. Щодня дезінфікують салони автобусів, в електротранспорті та метро обробляють поручні, скло та сидіння. На кінцевих зупинках додатково провітрюють рухомий склад. Рекомендації були розіслані водителям о том, що хто контактує непосредственно з денежними купюрами, обрабатывает дезінфіціруючими растворами руки. Також в дальнейшем буде розширена робота, що стосується обробки салонів і в міжрейсовий період. Пильнують і повітряні кордони. В аеропорту з лютого працюють фахівці, які проводять температурний скринінг усіх пасажирів, які прибувають до Дніпра. За цей час не виявили жодної людини з підвищеною температурою, відзначають Держпродспоживслужбі. Правда, 19 людей, які прилетіли з країн, де були зафіксовані випадки коронавірусу, заповнили анкети. У них вказали, де вони перебуватимуть протягом кількох тижнів. Про всяк випадок. Альона Вєтрова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Тренувалися реагувати у надзвичайній ситуації, пов'язаній з хімічним, радіоактивним та біологічним зараженням. ДСНСники Дніпропетровщини подібні тренування проводять щороку. Цього разу вчилися протидіяти коронавірусу. У навчання взяли участь 30 фахівців. Задіяли спецтехніку. За процесом спостерігала і наша журналістка Юлія Демченко.
За сценарієм навчань – автобус оперативно-рятувальної служби з 10 людьми, які приїхали з карантинної зони, зупинився на Дніпропетровщині. Це саме той бус, що віз українців до місця обсервації у Нових Санжарах. У нього розбиті вікна, їх позатуляли плівкою. Щойно автобус зупиняється, його дезінфікують хлорним розчином. Тільки-но пасажири виходять з автобусу, фахівці беруться дезінфікувати транспорт всередині. Людей ведуть до заздалегідь обладнаних наметів. Одяг лишають перед входом. Далі санітарна зона. А вже потім їх оглядають медпрацівники ДСНС. Перевіряють стан здоров'я. Бачите, на мені спеціальний одяг. Складається комбінзона, бахіл, перчатки, очки. І маска. За сценарієм навчання одного чоловіка, що прибув з карантинної зони, погіршилося самопочуття. Його відправляють швидкою до лікарні. А ось тут дезінфікують одяг. Цією установкою, кажуть рятувальники, користуються не тільки під час тренувань. Предназначена для дезінфекції постельного, нательного белья, також гігієнічної помивки личного составу в польових умовах. Вона представляє собою автомобіль ГАЗ-66, на якому змонтовано непосередньо обладнання. Фахівці тренувалися знезаражувати транспорт, одяг, приміщення. Такий пункт санітарної обробки, кажуть, можуть облаштувати протягом 4 годин у будь-якому місці області. Я наголошую, що це ми маємо надію, що ми готові на першому етапі, коли кількість захворювань буде сотнями або, не дай Бог, тисячами. На жаль, наших ситуацій буде, звісно, недостатньо. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Відпустили під домашній арешт. Щоправда, на 2 місяці. Такий запобіжний захід визначив Бабушкінський районний суд для підозрюваних у перестрілці на вулиці Титова у Дніпрі. Нагадаємо, 24 лютого зловмисники вчинили перестрілку на зупинці громадського транспорту. Перехожі, які стали свідками події, не постраждали. Поліція затримала 5 людей. Їхній злочин кваліфікували як хуліганство. Вантажівка протаранила 2 маршрутки з пасажирами. Постраждала дитина. Автотроща сталася у Дніпрі на вулиці Космічній. Водій вантажівки не впорався з керуванням і протаранив маршрутку номер 119. Та у свою чергу влетіла в 60-ту маршрутку. Постраждала 10-річна дитина. А на вулиці Байкальської екскаватор збив 70-річну жінку. Попередньо вона переходила дорогу в недозволеному місці, в декількох метрах від пішохідного переходу. Жінка різко вискочила на дорогу. Водій спецтехніки не встиг загальмувати і зачепив жінку ковшем. Постраждала жива, але отримала відкриту черепно-мозкову травму. Її ушпиталили до 6-ї міської лікарні. Перебіг дорогу в невстановленому місці – плати штраф. Грошове покарання для несумлінних пішоходів має зрости. Відповідний законопроєкт зареєстрований у Верховній Раді. Скільки доведеться платити за порушення правил – подробиці у нашому наступному сюжеті. Одні квапляться, інші зависають в телефоні, а дехто відверто нехтує. На вулицях Дніпра вистачає пішоходів, які порушують правила дорожнього руху і перетинають шлях в неустановленому місці або ж на червоний. У цьому переконуємося під час рейду з патрульною поліцією. Місце дислокації на перехресті проспектів Олександра Поля та Пушкіна. А ось і перші порушники. На світлофору дозволено переходити проїзну частину. Ви не побачили. Потрібно бути трішки уважнішим. За дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Згідно частини 1 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ми вибачаємося. Хотіла скоротити час та перейшла на червоний, і ось ця пані. Ви бачили забороняючий сигнал світлофору? Ой, я вже... Дівчатки, мене дитя там чекає, я не можу. Я розумію, але ж ваше життя, це ж важливіше. Так, так, извините, будь ласка, я побіжала, я дитя в коляски, там не можу, дівчатки, бабушка чекає, вона мене от по часам. Ви бачите червоний сигнал світлофору? Бачу, бачу. Будь ласка, дочекайтеся, зелений, тільки потім переходьте. Добре, добре. Торік у Дніпрі патрульна поліція зафіксувала майже 500 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. 52 людини у цих аваріях, вони загинули, і 380 отримали травми різного ступеня важкості. Ця
кількість, вона складає 30% від загальної кількості ДТП взагалі. Наразі патрульні тільки попереджали порушників. В іншому ж випадку загрожує штраф. Сьогодні грошове покарання символічне – всього 51 гривня. Незабаром штраф планують збільшити до 255 гривень. Та на думку юристів, ймовірно, ця сума не надто позначиться на сумлінності пішоходів. Должна бути комплексна програма, а тільки увеличенням такого штрафа і санкцій, воно не вирішить проблему смертності на дорогах України. На сьогодні законопроєкт про нові штрафні санкції для пішоходів внесений до Комітету Верховної Ради. Що з цього приводу думають самі пішоходи? Думаю, що це повисить якраз відповідальність нас, граждан, пішоходів, в першу чергу, тому що не завжди, да, там, в дорожньо-транспортних происшествиях виноваты водители автомобилей, иногда виноваты пешеходы. Скорее всего, увеличит безопасность, как бы, да, и, скорее всего, люди будут больше задумываться уже о деньгах. Если они задумываются о своем здоровье, о своей жизни, то они будут хотя бы задумываться о своем кармане. Люди банально выбегают под колеса и чувствуют себя бессмертными, что есть нехорошо. Конечно же, одобряю. А другой вопрос, будут ли эти законы выполняться? Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Лікарняний онлайн. Українцям не доведеться виписувати лікарняні на паперових бланках та зайвий раз ходити до поліклініки. Уряд запроваджує систему електронних лікарняних. Нововведення обіцяють вже з квітня. Лікар зможе електронним підписом затвердити документ. Система автоматично надсилатиме інформацію роботодавцю працівника та до фонду соціального страхування. Це має пришвидшити отримання виплат та зменшити шахрайство. Система працюватиме на базі вже наявного програмного забезпечення пенсійного фонду. Документи на домашнього улюбленця. Якщо ви плануєте виїхати за кордон не один, а з пухнастим другом, не забудьте прихопити з собою низку обов'язкових документів. Більшість країн ЄС та СНГ привезення на їхню територію хатніх тварин вимагають паспорт міжнародного зразка, чіп, щеплення від сказу, тест на антитіла у крові. Весь цей пакет документів потрібен, аби переконатися, що тварина не хвора, особливо на сказ. От бешенство. Ну, тут все понятно, это чтобы если, не дай бог, животное там будет контактировать с больным животным, чтобы оно не заразилось. Вот. Потом чип – это для, больше для идентификации, то есть что все документы, которые у человека на руках, действительно относятся к этому животному, потому что в паспорт вклеивается наклейка, в титры впечатывается номер вот, чипа, и таким образом подтверждается, что это именно этого животного. На Дніпропетровщині стартувала посівна. Аномально тепла зима посприяла ранньому посіву ячменятого року. На сьогодні є всі передумови, аби зібрати восени гарний врожай озимих зернових культур, розказав під час прес-конференції директор Інституту зернових культур Владислав Черчилль. Сіють вже ячмінь, дворючки, ярий ячмінь, також горох починають сіяти. В ґрунті достатньо вологи. На сьогоднішній день, саме по Дніпропетровщині, я хочу сказати, що за нашими спостереженнями, по різним попередникам, десь 177-201 мм в метровому шарі ґрунту, це дуже непогані показники. Тепер вони на рівних з військовослужбовцями. Ще донедавна добровольці, які боронили Україну на Сході, безрезультатно ходили по кабінетах, домагаючись правди. Тепер вони можуть отримати статус учасника бойових дій і належні соціальні гарантії. Відповідний закон набрав чинності. По Україні тисячі захисників мають право на статус УБД. Серед них і понад 300 мешканців Дніпропетровщини. Про нелегкий шлях до справедливості – наша Кристина Малікова. Володимир Модрак пішов добровольцем захищати суверенність та незалежність нашої країни у 2014-му. Був кулеметником, чоловіка демобілізували через стан здоров'я. Повернувшись, він взявся за оформлення статусу учасника бойових дій. Розповідає, не очікував, що доведеться ходити по судах. Я з 2015 року стараюсь це все оформити, якось, щоб отримати це посвідчення. Вже два суди було, два суди зверталися, Красногвардійський і Дніпровський, наш місцевий апеляційний, і скрізь відмови. А таких, як я,
сотні, мабуть, сотні таких людей. Доброволець Олександр не з близьких. Він все ж таки вибрав свій та побратимів став до СОБД через суд. Каже, перешкоди та відмови були на кожному кроці, але він впевнено йшов до перемоги. Ми звернулись до суду по встановленню факту, що ми були в зоні бойових дій. Ми потім йшли на комісію і там ще наші шляхи так були не дуже прості. Тобто після того, як ми надавали всі папери до комісії, ми ще додатково, як переконували комісію, що дійсно це рішення суду, воно є дійсним. 5 останніх років десятки добровольців по всій країні поневіряються у пошуках справедливості. Тепер, коли набув чинності новий закон про надання статусу БД, вони нарешті зможуть отримати посвідчення. Документ стосується осіб, які були на фронті у складі добровольчих формувань, але потім не увійшли до офіційного складу Збройних сил України, МВС, Нацгвардії та інших військових формувань. Учасники добровольчих формувань нарешті врегулюють своє питання свого соціального захисту. Відповідно, прибереться соціальна напруга і встановиться на справжня справедливість. Що стосується, що конкретно фізично отримують ці люди, повний пакет соціальних гарантій, передбачений чинним законодавством, такий самий, як у військовослужбовців Збройних сил і таких інших осіб, які мають статус учасника бойових дій. Механізм отримання посвідчення ОБД за новим законом значно спростили, кажуть в управлінні з питань учасників АТО облдержадміністрації. До міжвідомчої комісії, яка ухвалюватиме рішення, треба надати завірену довідку про виконання бойових завдань або зібрати свідчення побратимів. Потрібно отримати 3 свідчення від учасника бойових дій, який має посвідчення учасник бойових дій, або інвалід війни. І подати ці документи з паспортом, кодом і нотаріальним засвідченням того, що свідка, а також свій паспорт-код подати до Міністерства ветеранів. Там буде комісія, яка буде розглядати це питання. За новим законом, право на статус учасника бойових дій та відповідні соціальні гарантії зараз мають право близько 3000 осіб по всій країні. Серед них і понад 300 наших земляків. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У мирному житті з власною справою. Дніпропетровщина – одна з 3 областей України, де запровадили грантовий проєкт для ветеранів АТО. Кожен з учасників українсько-російської війни може звернутися до управління з питань учасників АТО облдержадміністрації, заповнити анкету, пройти освітній курс та започаткувати власний бізнес. В області провели вже 20 тренінгів з організації бізнесу для колишніх атовців. Майже 500 ветеранів отримали грантові кошти на придбання обладнання для власної справи. Существуют гранты, да, на обучение. На обучение, да. То есть вы можете, ну, как бы, ну, есть возможность выбрать направление, которое тебе нравится, mm-hmm. да, то есть либо усовершенствовать, либо изначально пройти какие-то определенные курсы у хороших специалистов, ну, и деньги на это хорошие. Тот бизнес-план, который защитил Алексей, он пойдет на создание салона красоты. Літературний вечір Сергія Жадана. Понад 300 дніпрян зустріли весну у компанії одного з найвидатніших українських письменників сучасності. Сергій Жадан прочитав для містян свої відомі вірші і анонсував нові твори. Голос її схожий був на траву, безпорадний на вітрі, але чіпкий. Вона говорила йому: «Вибач, що я реву, вибач, що так реагую на чутки. Скоріше б уже почалася весна». Так, по весняному розпочався творчий вечір Сергія Жадана у Дніпрі. Письменник каже, приїздить сюди як додому. Вперше завітав до Дніпра, коли йому було 18. Це було зовсім інше місто, зовсім інша країна. А вперше з виступом я сюди приїхав, це був чи то 94-й, чи то 95-й рік. У нас тоді була група молодих письменників. До нас прийшло ще чоловік 20-30. Ось, але для нас це вже була аудиторія. Нам було надзвичайно приємно, що до нас хоч хтось прийшов. Тепер, аби послухати вірші Жадана, збирається повна зала. Серед давніх прихильників творчості письменника Андрій говорить, познайомився з його віршами та прозою майже 10 років тому. Найперша книга, яку прочитав, «Капітал». Там була зібрання сочинень, мені подобалося, я купив ще кілька книг, і, в общем, так почалось моє знайомство. Мені дуже подобалося, мені подобався стиль, подобалося то, як він говорить, не питаюся судити, а просто показує життя, показує ситуацію той, якою вона є. На літературний вечір чоловік прийшов не сам, а з дружиною. Це її перше знайомство з автором сучасності.
У меня будет смешной ответ. Я ничего на самом деле не знаю про автора Сергея Жадана. Просто вот мой муж, он читал его книги и присылал мне ссылки на его стихи. Поэтому я хочу больше познакомиться с его творчеством. Організатори заходу кажуть, творчий вечір – яскрава подія для Дніпра, адже Сергій Жадан – культова особистість в українській літературі. Во всі времена любые, скажем так, художники, творцы, они отображали в своем творчестве время, в котором они жили. И вот Сергей Жадан, это именно, скажем так, в его творчестве, как ни в ком другом на сегодняшний день, отображается вся жизнь, вся суть, наверное, украинского народа. У квітні світ побачить дві нові книги Сергія Жадана – збірка віршів та п'єса. Виходить книга віршів «Список кораблів». Ну, це вірші. Важко сказати, про що вірші. Вірші про все. А ще виходить п'єса, яка називається «Хлібне перемир'я». Вона про 14-й рік, про початок війни на Донбасі. Власне, про людей, які опинилися в зоні військового конфлікту. 28 березня Жадан завітає до Дніпра як музикант. Його гурт «Лінія Маннергейма» презентує новий альбом «Конфіскат». Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.